Їдемо на море. Стали на заправочці, щоб перекусити. Побачили, що продаються смачні, готовляться бургери. Не могли оминути. Емільчик, як бургер? Нормально. Нормальний? Бо мені не дуже. Сухий, давкий. Мало соусу. Мало Ми- соусу. Мало соусу. Да. Що дівчулі купили? Картошечку. Я попробую. Ельдарчик, на, попробуй. Я надкусив. Хтось кофе п'є, А бургери що не хтось енергетики п'є. Ти вмреш в 42 роки. Вкусна картошка. Холодно. Він енергетики п'є сутками. Дай снимать. Дай снимать. Дай снимать. Снимаешь? Я снимаю. Знаешь, прикол? Сфоткала? Не, я видео снимаю. Ні, не знаю. Зараз 7 годин ранку, ми їдемо пів 8, їдемо по автобану на море. Ладиженка. Через 250 тисяч мільярдів кілометрів ми повертаємо направо. Аліса щось не говорить. Емір, ти будеш слухняним хлопчиком? Ти мені вже скільки раз це обіцяв? Так, у нас ще одна зупиночка. Друзі, друзячки, іди сюди. Так, ви мене не вкусите. Це барці. Це барці. Так, ідіть сюди. Пес, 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 пес. Барсик і шарик. А, ні, бач. Це вони нас охороняють. Це друзі. Йдемо, обвідуємо магазинчик. Та що ти знімаєш? Я таке говорю. Я знімаю на. Ти будеш тут? Ти мені скажи, ти Кіру будеш обіжати? А чого ти її обіжав? Вона заходила мені в садик футболом. Ну, то всіх домик, вони всі хочуть гратися там. Кофійочку захотіли. Чи шоколад? Ні, водичку хочу холодну. Коротше, поки дівчата беруть каву, я взяв холодненький чайок. До речі, зав'язуємо з мінеральними газованими водами. Придбали собі друзів. Нагодували, а тепер не знаємо, як позбутися. Що, пікаєш зараз? Я в морі. Холодне пиво креветка, посередине попкорн, гаряче, так
Дорочка, давай. Давай, ти лови Давай краба, давай краба. Ні, білого краба, давай. Дорочка прикладай. Чуть-чуть. А, ні. Ну. Оцим лучше ловити. Давай. Ай-яй-яй. О, єсть, лови. Єсть крабик. Набери оцю. Давай, Все, дай. Братва. А у нас вечірня прогулянка. Куди ми йдемо, Мірчик? В атракціон. Ми йдемо купляти білети. 2 білети в літо. Ні, не на атракціон. О, привися у мене. Ельдар, ти що, кукурудзою торгуєш? Ну да. Красиві. Ангеліна, він тобі пасує. Ну, напевно, жарко, ні? Скільки він стоїть? Як машина, мабуть. І Мірчик, треба купити білет, а потім будемо сідати. Йдемо на ті машинки, йдемо? Пішли. Давай, Його там зб'ють для старших. йдемо сюди. Ні, самолітики. Йдеш? Дивися, поліцейський літак, дивись, поліцейський літак. Бачиш? Так, 4 хвилини. Міліція! Дівчатка, хочете теж покататися? Конечно, на целой. Общашка. Хто там слідуючий? А ну ще раз. Ого-го! Голубки на лебедях. Голубки на лебеді сидять. Міра нас не бачить. А я не знаю, бо ми тяжкі, наверно. Тяжкі? Все, приїхали. Ну нічого. Хто слідуючий? Ніхто. Назар. Я хочу. Прокатимося? Прокатаємося? Він стане так. А. Номера бачиш? Дивись сюди, Емірчик. Дивись сюди. В кого завтра день народження? У мене. Пацани розкладають новий зонтик. Дивіться, Мір, пальці хопить. Що там, все гуд? Не піднімай високо. Все, дякую всім. У нас самий крутий зонт. Ну зато нас знайти вдалі. Ну так. Так, молодіж захотіли охолодитися трішки.
Парубочки. Емільчик, ти що будеш замовляти? Коктейль солодкий. А дідові що замовиш? Ага, понятно. Горілку. Це клас. А ви хто? Ще правильно треба зав'язати. Дивіться, то що треба. Мені купили. Дай собі мороженое. Де що, морозиво? Де? Зібрали марджанджу? Бач? А тебе тільки. Тебе ціленький. А мне як интересно наблюдати за ними. Мені саме інтересніше. Ангеліна, покажи свій язик. Всіх ціленький язик, а в мене якийсь такий брак. Так, коротше, чекаємо іменинницю нашу. То за вже Тортик такий приготували. Шарики. Киця бігає. Який ще подаруємо? Назар чай п'є. Вставай, давай, будеш вітати. Я вже привітав. Це не раз. За останні 2 місяці вже разів 5. Дивіться, боже, Лілія, бо він захіпить до... Давайте скоріше. Я забув. Лілія Муравець. З днем народження. То вечором дам палити, так? Катіки, трошки тут 29. Ну, твої свічечки, я граю 4. О, руки холодні. Як жаба. Тоже шарики найкраще тобі вітання. Щоб ти була здоровенька, щасливенька, це від нас. Ми тебе дуже сильно любимо. Да. Не надо знімати, бо я ще О, То і накупи ці, і накупи рукавиці підходять. От добре запомнили, аби самі помили, ні? І я пам'ятаю, що ти вчора тільки обіщаєш. Я ніколи не кидаю кола на вітер. Ой, На руку, на руку. я засміявся. ну все, несіть, тащіть вино. Зранку почнемо, так. А чого ти плачеш? Зачепити тебе? Ельдарчик. Чекаєш смаколика? Їдемо на екскурсію. Ну так. Да. Покупаємо. Почем? Ви їжте, а потім ціну скажу. Кушайте, кушайте. Ага. Ми приїхали в Білгород-Дністровськ на воєнну базу За 10 минут з моря там торпедних катерок. катерів. Да. Ні, Коротше, ми зараз їдемо за 10 на минут з екскурсію. моря... Ільдарчик, молодець, спасибо. Ну давай, Стойте, дайте люди выйдут, и вы зайдете. Коротше, ми зараз їдемо на фортецю
а потім на дегустацію вин. Венцо. Це лучше круто, чим автобусом їхати до Одеси. Добре з собою півасик. Ні, тільки на бренді брали. Давай сядеш і мені чи? Коло Лілі давай сядеш. Давай, да. Ну, коротше, ми вже тут. Ми вже на місці. Ми вибираємо собі Файно, самі. диви. О, шашличок будемо жарити. І бренді пити, а? А Лілі теж взяли? Від ложи. Наша маленька компанія. Ой, у нас тут проблемка, коротше. Теплоход у нас щось перевертається з сторони на сторону. Ні? Це була погана шутка. Да? Лілі, ти хотів на островок, закрив. Ай, яка краса. Це ніколи після не проходить весь. Готові? Подивіться на мене. Подивіться на мене. Подивіться на мене, подивіться на мене. Так, а тепер помахайте їм привіт. А там нікого нема. А там десь сидить, думаю, оце ідіоти, кому вони махають привіт. Добрий день. Денис, нащо ці попридумали ці інстаграми? Ходиш і додаєш собі в історії. Ну а що робити? Базарчик. Турбарі. Ні-ні-ні, цигани на морі. з базару. Добрий день. Алло, ребятишки, почекайте. I will still be here as long as you hold me in your memory. Remember when your dreams have ended, time can be transcended. Just remember. 10 метрів стіна. Круто. I am the one star that keeps burning so brightly. It is the last light to fade into the Будемо знімати фільм rising «Троє». sun. I'm with you whenever you tell my story for Так, ми в кімнаті питок, де в древні часи вбивали людей, катували. Ось такі споруди, ось такі інструменти використовували для питок.
А На що? шию, на шию. Це нічого ти не з'їсиш. Це що ти виходить, на ділі тебе написують, ти нічого не їсиш. А це ж. Жесть. А тут о, я так думаю, що це Таке біла. Це на ногу били цю такою. То закрита, а то закрита. Що зробили з цим рулоном? І так, сьогодні ми святкуємо день народження Марінки та нашого Емірчика. Да, Емірчик? Ми замовили піцу, з екскурсії приїхали, одну, другу, креветки. Коротше, у нас тут все, винсьо п'ємо. Дуже Мамочка вкусне, нас. яке ми вже продегустували. Бери креветочку, зайчик. Були на фабриці Шабо. Ой, яка то фабрика? Тут типу Магазин якийсь Шабо. магазин Шабо, да. Не магазин взагалі. Вона казала магазин. Всі дуже проголодалися, чекали з нетерпінням цього дня народження. Да, Емірчик? Що ти побажаєш Марінці? А? Мені якраз щось застрягло. Ну, коротше, якось Я так. побажаю Марінці щасливого життя і гарного міцного здоров'я. О, так. Марінка побажає всім здоров'я. Ну все. Так щось недобре. Ні, що не боїться купатися. Емірчик, ти що, без жилета купаєшся? А ну покажи. А він завис. Ой, молодець! Я мамину руку тільки що це. Остров невезения в океане есть, весь покрытый зеленью. Резинку не загубив. Там живут несчастные люди, дикари, а на лицо ужасные, добрые Ай, внутри. брезки, це ж А на телефон лицо води не ужасные, боїться. добрые внутри. Там живут несчастные люди, дикари. А ну показуй. Что они не делают, Ой, молодец. дела. Видно, в понедельник их мама родила. Видно, в понедельник их мама родила. Что они не делают, не ведут дела. Бо він не боїться. Давай провіримо. Плачут Богу молятся, не жалея слез. Плачут Богу молятся, не жалея слез. Крокодил не ловится, не растет кокос. Вроде не бездельники и могли бы жить. Им по понедельнике взять и отменить. Им по понедельнике взять и отменить. Вроде не бездельники могли бы жить. Как назло на Нижче.